Продовжуємо знайомити вас із фахівцями первинної ланки сімейної медицини, з якими ви можете укласти декларацію на обслуговування. Герой сюжету – Лілія Жмендак, дільничний лікар-терапевт. Лілія Жмендак – дільничний лікар-терапевт. Закінчила Ужгородський медуніверситет, стаж роботи – 28 років. Має вищу терапевтичну кваліфікаційну категорію. До 98-го працювала у Гвіздецькій райлікарні. Після і дотепер вже в Коломиї. Розповідає, що лікарем мріяла стати ще з дитинства, бо виховувалася у сім'ї медиків. І з дитинства бачила цю самовідважну цю роботу, самопожертву, любов до людей, яка необхідна для цієї спеціальності. Лілія Жмендак зараз працює в третій амбулаторії на вулиці Шевченка в Коломиї. У нас працюють три терапевти, три сімейні лікарі і два педіатри. Завідує амбулаторією досвідчений лікар-терапевт Чумак Світлана Миколаївна. У нас в приміщенні даної амбулаторії можна зробити обстеження на цукор крові експрес-методом, можна провести електрокардіографічне обстеження. При даній амбулаторії розвернуті ліжка денного стаціонару, де хворі одержують всі необхідні ін'єкції внутрівенні та внутрімізеві. Також у нас працює кабінет щеплень, де проводиться після огляду лікарем, проводиться щеплення дорослим та дітям. Лікарка нагадує, що зараз триває реформа галузі. Коломияни мають укласти договір зі своїм дільничним. Для цього треба прийти в поліклініку з паспортом і кодом. І вже з 1 квітня будемо запрошувати даних людей для оформлення декларації, яка буде надаватися у двох екземплярах – і для лікаря, і для пацієнта. Ці пацієнти будуть заноситися в електронну базу даних. І держава буде на всіх зареєстрованих пацієнтів виділяти певні кошти. Так що зареєстрований пацієнт, який уклав вже договір вибрав свого сімейного лікаря, при необхідності буде звертатися до нього, щоб отримати чи консультацію, чи отримати скерування на якісь обстеження, на аналізи. Це все буде проходити безкоштовно. Якщо буде потрібна консультація вузького спеціаліста, наприклад, невропатолога чи хірурга, то за скеруванням від свого сімейного лікаря або терапевта хворий піде до них на вторинну ланку. Консультація теж там безкоштовна. Просимо всіх пацієнтів зареєструватися, визначитися своїм сімейним лікарем. Зараз немає прив'язки до територіальної дільниці. Зараз пацієнт може вибирати собі любого лікаря, без залежності, де він проживає, де лікар працює. Ми вже оформляємо декларації не тільки з нашою дільницею, а також є люди, які приходять до нас з інших вулиць. Також ми обслуговуємо людей, які можуть звернутися до нас із навколишніх сіл. Так є люди вже. Свого лікаря можна змінити. Першого року це дозволяється робити раз у 3 місяці, а далі вже тільки один раз на рік. Загалом терапевт має набрати до 2000 пацієнтів. Ну, я вважаю, що в цьому є дуже великий плюс, що пацієнт може обрати собі того лікаря, якому він довіряє. Тоді збільшується прихильність пацієнта до лікування, і він краще виконує всі, як він довіряє своєму лікарю, він буде краще виконувати всі його рекомендації, і це буде відбиватися на якісному і ефективному лікуванні.